собі абітурієнт? Чи досі не визначився, до якого вишу будеш вступати? Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля – найкращий вибір для тебе. Чому? Ходімо, покажемо. Здесь мы работаем, учимся, общаемся со студентами. У нас появилось очень много новых друзей. Университет для нас – это одна большая семья. После переезда с Луганска мы все очень сплотились, познакомились, вместе участвуем в разных концертах, организациях, организовываем какие-то интересные мероприятия. В общем, вуз ВНУ имени Даля для нас – это вторая семья. Выбирая университет, который хотелось поступить, я выбирал возможности. И я не ошибся со своим выбором. В Луганской области оказалось возможностей, наверное, больше всего в Украине. Здесь располагается множество зарубежных доноров и международных организаций. Мне удалось стать волонтером некоторых из них, и что сделало меня узнаваемым человеком. Вы учитесь и отримати диплом, а также отримати досвід неформальної освіти завдяки участі в різних тренінгах з крутими спікерами, круглих столах та брейн-рингах. Ви майбутні студенти. Для тебе у нас є всі факультети інститутів СНУ імені Володимира Даля. Обери собі один до вподоби. Також за свої досягнення ти зможеш отримувати премії, зможеш розраховувати на підтримку власних ініціатив. І будь впевнений, профком захистить усі твої права. Тут ти зможеш фізично розвитися. Футбол, волейбол, баскетбол, тренажерка вже чекають на тебе. Наш університет – це можливість завжди бути сучасними, активними та ініціативними. Ми забезпечимо якість освіти, її доступність. СНУ імені Володимира Даля – найкращий вибір для тебе. Твій шлях до успіху.